Без м'яса, молока, яєць, а головне – без образ та гніву. Сьогодні розпочався один із найдовших постів православних християн – Різдвяний. Його тривалість 40 днів, він завершиться 6 січня. В цей період віряни відмовляються від вживання деяких продуктів, щоб очистити тіло і від негативу, аби прояснити душу. Що ж можна їсти та яких правил слід дотримуватись під час Різдвяного посту – дивіться в сюжеті. Щорічно православні тілесно та морально готують себе до Різдва, очищуючи тіло і душу. Вперше про Різдвяний піст згадуючи в давніх християнських творах. Він бере початок із древніх времен християнства. Ще во втором веке говорить в своїх творіннях Клімет Александрійський, блажений Августин говорить в третьому веке. Многие святые отцы, Василий Великий, Иоанн Златоуст, вот, эти святые, они упоминают о Рождественском посте в своих творениях. Різдвяний піст – один із найдовших у році. Він триває 40 днів. Увесь цей час православні християни не їдять м'ясо, яйця, молоко та будь-яку їжу тваринного походження. Під забороною і алкоголь. Риба дозволена лише по суботах та неділях, а також у дні великих свят. Такі обмеження на користь, кажуть дієтологи. Піст м'яко стимулює роботу організму, очищує його від токсинів і накопичених шлаків та допомагає імунній системі. Щоб не нашкодити здоров'ю, ми повинні тваринний білок замінити на рослинний. Вживати такі продукти, як бобові, сочевиця, квасоля, горох, нут, маш, а також цільні крупи, горіхи та носіння щодня. Дуже добре, якщо ви в одній страві поєднаєте, наприклад, крупи з бобовими або крупи з горіхами чи насінням. Так ви отримаєте більше користі і повноцінний склад білків рослинних. У піст дозволені фрукти, хліб, овочі, каші, гриби, бобові та горіхи. Однак, за словами священнослужителів, справжнє значення Різдвяного посту не в обмеженні їжі. Головне – молитися та зберігати спокій у думках. Треба позбутися усього, що приносить негатив у ваше життя. Святитель Іоанн Златоуст говорить, що неправильно думає чоловік о тому, щоб тільки пост заключався іменно в воздержанні пищі. Істинний пост – является это удаление от зла, воздержание языка, прекращение всякой лжи, клятвы. И, конечно же, человек должен именно с чистым сердцем стремиться к тому, чтобы принять свою душу, именно Христа, который является для нас Спасителем. Намагаються дотримуватися цих правил і дніпрянки Світлана та Валентина. Дуже складно виконувати заповіді Божі. Якщо людина буде виконувати всі заповіді Божі і при цьому ще воздержуватися від пищі, то пост, звісно, буде протікати легко і з радістю. Але так як ми миряни, у нас є свої сім'ї, у нас є послушання, яке нелегке, то, конечно, искушений очень много. Сложнее, конечно, это вот себя заставить трудиться, читать. Ну и вот, как сказала Светлана, это, конечно, любить ближнего, не осуждать. Пост повинен бути наповненим добром і терпінням. Людина має пробачити нанесені їй образи і доброзичливо ставитися до близьких і рідних. І лише тоді ваш піст буде корисним і для тіла, і для душі. Дар'я Пшенична, Ярослав Засоба, Open News, телеканал «Відкритий».